Протягом цього тижня на сайті Сумської обласної державної адміністрації висвітили чимало негативних прикладів роботи керівників територіальних громад за результатами перевірок робочої групи «Прозорість та підзвітність», зазначає заступниця голови Сумської обласної державної адміністрації Марія Зонова. Але є і позитивні результати. Виконання робіт зараз дуже гарними темпами йде по захисним спорудам. Це субвенція, окрема субвенція для влаштування захисних споруд в закладах загальної середньої освіти, там у нас 15 об'єктів, як я вже зазначила, 60-70% стан виконання робіт, і це ми дуже раді за ці показники. Є ще позитивні приклади щодо високих рівнів виконання робіт в Попівській територіальній громаді, в Чернеччинській територіальній громаді, там, де мешканцям будують водопроводи для забезпечення питною водою. Непогані приклади в Комишанській територіальній громаді, теж там проводяться роботи. Тобто є позитивні приклади. Також на цьому тижні до списку з понад 50 масштабних проєктів відновлення додалось ще два. Вони відповідають всім критеріям, говорить Марія Зонова. Добавилось до нашого переліку два проєкти, ще нам додали фінансування на державний бюджет. Це на місто Ромни школа і лікарня. Тобто в загальному переліку в нас зараз 60 проєктів на суму 2,1 мільярд гривень. По факту вже підписаних договорів, виконання робіт і по факту освоєння. Так, на зараз незначний відсоток освоєння, близько 7% це від загального обсягу фінансування або від заключених договорів, тому що 2 мільярди передбачено, більше мільярда сума вже заключені договори і виконуються роботи. Тобто, якщо брати від суми підписаних договорів, то це близько 12%. Робоча група «Прозорість та підзвітність» продовжить працювати та перевіряти стан робіт по відновленню та будівництву об'єктів, пошкоджених внаслідок війни з Росією. В кінці року кожен з керівників територіальних громад буде звітувати не тільки перед групою, але і перед своїми жителями, що зробили або ж не зробили, маючи мільйони на рахунках, підкреслила Марія Зонова.